що? Ви що для народу те, що відбувається в нашій країні? Ось про хороші справи, про наших героїв, а також і про тих, кого ми вибрали. І я написала вірш «Солодка мрія», я вам не буду читати зараз, щоб встигнути прочитати «Розбиту мрію». Якщо гармати будуть мовчати, тоді поети можуть писати. А в мене воля в щоденнім злеті, я не в неволі чистих поетів і не боюся сказати слово гірке чи гостре. Напоготові воно у серці, чекає клику, бо маю душу з болем великим за Україну, за її долю. Любов марніє від цього болю. Як лід розбилась солодка мрія моя й народу, не розумію, скільки ще часу маєм чекати, чи довго будуть щедро прихати. Немає миру, правди немає, лиш про багатство господар дбає. Де гідність люду кров'ю омита? Чому й донині свиням корито? Чому солдати голі в тапках, а на вечірках еліта в шляпках? То від Кардена, Шанель чи Гуччі, то більше вкраде, той і могучий. Де кинеш оком, повростали солодкі шопи, а мрій не стало. Щоб стільки в небі гелікоптерів солодким знаком, то волонтери солдатів ранок із лікарями урятували від смерті ями. Ніхто не судить справжніх злочинців. Заклади в Грузі всі судочинці. Поза законом сміливі хлопці, що йшли до війська як добровольці. Ніхто не дбає про вдів героїв, лиш заробляють статки на зброї. Всі бувши нині в великій шані, в опозиційній новій Омані, не називають війну війною, а ділять сфери поміж собою. Прем'єр рахує свої доходи, кожну копійку здер із народу. Реформи ходять десь за горами, простій людині дорога до ями. Солодка мрія, як лід розбилась, надія справжня десь забарилась. А чи знайдеться в нашій родині, щоб честь і совість в одній людині, щоб всім ділити земного щастя, коли ж скінчиться дике безвластя? А воно скінчиться тоді, як надія буде набута.